Після Бахмуту Авдіївка стала іще одним містом, яке вже добре вивчили західні експерти. І ці дві гарячі точки українського фронту досить часто порівнюють, бо обидва міста стали так званими м'ясорубками для російських військ. У Бахмуті за 10 місяців боїв з життям попрощалися від 20 до 40 тисяч окупантів. В Авдіївці лише за місяць знищили 10 тисяч. Це найбільша поразка росіян цього року. У росіян ніколи не закінчаються солдати, а Кремль точно не турбує, скільки втрат на фронті. Хоча приблизні підрахунки – це сотні, а то й більше тисячі вбитих щодня. Навіть якщо взяти половину – 500 людей на день загиблими – це величезні втрати, не кажучи вже про сотні машин, які вони втрачають і які важко замінити. У мене таке враження, що у росіян закінчилися варіанти лише продовжувати це якнайдовше в надії, що ми на Заході втомимося підтримувати Україну. Давайте не забувати, що якщо це глухий кут для українців, то це так само глухий кут для росіян. Вони намагалися контратакувати, і хоча ми не маємо точних цифр, але їхні втрати просто величезні – і техніки, і людей. Єдина проблема в тому, що якби будь-який інший президент побачив, що загинуло близько 150 тисяч армійців, то він би сказав, давайте зупинимо цю операцію, але це, очевидно, не стається в Росії. Авдіївку окупантам вдалося захопити у 2014-му, але ЗСУ доволі швидко відбили місто і за останні 9 років перетворили його на укріпрайон із десятками кілометрів траншей та укриттями. Місцевість навколо замінували і вона добре прострілюється. Із 2014 року усі спроби росіян взяти місто під контроль були безуспішними. Щоправда, нинішній наступ безпрецедентний за масштабами. Атаки відбуваються хвилями майже без упину. До бою постійно залучають нові підрозділи, і концентрація військ в Авдіївці вже більша, ніж була у Бахмуті, хоча це місто значно менше за розмірами. Крім того, окупанти мають значну повітряну перевагу завдяки дронам. Що сильно нашкодило українцям, це те, що росіяни дійсно покращили розвідку поля бою та сенсорні здібності, що вони можуть бачити майже все, що роблять українці, і можуть зупиняти українські наступи ракетами дуже швидко. Виглядає, що росіяни дуже ефективно зв'язали їхні артилерійські та ракетні установки із дронами. Тож, коли вони помічають ціль, то здатні вдарити по ній усією міцю і дуже швидко. І це не автоматика, це потребує операторів, які розуміють, що вони бачать, і можуть швидко зорієнтуватися. Вони також стали набагато ефективніше покидати локацію, звідки щойно стріляли, щоб їх не впіймав контрбатарейний вогонь. Та попри це, українцям вдається тримати оборону та завдавати значних втрат росіянам. Під Авдіївкою полягло чимало боєздатних частин, які окупантам буде зовсім непросто відновити. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що втрати від штурму Авдіївки ймовірно підірвуть наступальний потенціал російських сил у майбутньому. Україні доводиться грузнути у позиційних боях, бо вона не має зброї для здійснення стратегічних ударів, наполягають західні аналітики. Насамперед це стосується далекобійної зброї. Здатність досягати кожен штаб, кожну артилерійську установку, кожен логістичний центр всередині окупованої Росією української території – ось чого потребують українці. Генерал Каволі сказав кілька місяців тому, кількість можна побороти точністю, якщо є достатньо часу. Єдина перевага, яку мають росіяни – це кількість. Тож якби українці використовували точність, це б підірвало єдину перевагу росіян. Генерал-лейтенант Ходжес наполягає, що Захід мусить прислухатися до запитів Києва і втілювати їх в життя якомога швидше. Він вважає, що Україна цілком може виграти цю війну і повернутися до кордонів 1991 року, якщо вчасно отримає більше допомоги від партнерів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».